Наводив ракети та збирав інформацію про базування і переміщення сил оборони. СБУ затримала на Дніпропетровщині ще одного ворожого поплічника. Ним виявився мешканець Новомосковська, який збирав і передавав окупантам координати міських торговельних закладів, центральних площ та інших місць масового перебування людей. При цьому у звітах змінював їхні назви і позначав як військові об'єкти. Ці дані потрібні були загарбникам для підготовки ракетних ударів. За даними слідства, зловмисник вийшов на контакт з російською спецслужбою в одному з прокремлівських пабліків. За допомогою росіяни обіцяли зраднику гроші та посаду у лавах окупаційної адміністрації у разі захоплення регіону. Ворожого інформатора затримали у власному помешканні. Фігурант передавав ворогу локації українських об'єктів через месенджер у вигляді електронних координат або фотоматеріалів з прив'язкою до місцевості. Під час обшуку за місцем проживання зловмисника правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які він використовував для комунікації з агресором. Також у фігуранта вилучено рашистську символіку. На підставі зібраних доказів слідчий СБУ повідомили затриманому про підозру. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.